Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дирижабля. Сьогодні ми разом з вами продовжимо проходити таку хорошу, прекрасну, трошечки страшну гру, яка називається «Прецедент пива» Біоназар. Отож, сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був ремейк Resident Evil 2? Біохазарт. Для тих, хто не бачив попередньої серії, просто скажу, що закінчили ми на тому, що один такий великий дядько заобнімав іншого дядька трошечки до смерті. І нашим основним завданням стало забрати ключ-карту від парковки в отого от дядька. Для того, щоб забрати ключ-карту, нам потрібно знайти дві деталі. Дві деталі від електричного щитка, який більше схожий на якусь пастку від демонів, аніж на звичайний електричний щиток. Насправді я так подумав, навіть якщо брати старі електричні щитки, вони виглядають простіше, ніж от ця от якась, я не знаю, що це? Ти, лабіринт фавна? На пошуки двох деталей ми зараз з вами і відправляємо. Я скажу одразу, мене не вважає. Що? Мене не поважає будь-який бектрекінг в лінійних іграх. От то саме то, що я хотів сказати. Насправді ж, мене не вражає бектрекінг в будь-яких лінійних іграх. І тут він, м'яко кажучи, присутній. Пам'ятаєте, в першому відосі ми гуляли по поліцейській станції, чи то по поліцейському участку? Так от, якщо ви думаєте, що одна з деталей не знаходиться десь біля цієї будівлі, то я вас дуже сильно розчарую. Це не так. Якщо бути точним, то гра робить так, щоб ми повертались назад, тому що в нас з'являється новий ключ з оцією Настю бубни. Настю бубни. Настя не бубни. А як тепер жити? Коротше, дивіться, цей ключ, по суті, відкриває одну маленьку кімнату, яка нам дуже і дуже потрібна. Тому що там ми можемо знайти гранати, порох і важіль, який нам потрібен в бібліотеці в тому самому поліцейському участку. І так як я нічого не розказував про лор цієї гри і взагалі, що сталося з містом, що воно стало отаке от якесь все заражене трошки, то поки ми гуляємо по цій поліцейській станції, я вам розповім взагалі, що сталося з містом Ракун Сіті, тобто з містом єнотів. Містом єнота, тому що не ракунс. Коротше, з містом, в якому є нота. До, ре, мі, фа, со. Я ще пояснюю свої каламбури, господи боже. Коротше, місто дуже давно було під куполом від такої собі амбрели. Амбрела, купол, ну ви поняли. Філолог мені зараз радіє, як ніхто ніколи. Насправді, Амбрела – це така корпорація, яка розробляла біозброю. Особливість цієї зброї полягала в тому, що вона робила людей майже безсмертними і дуже інертними. Я не розумію, чому в мене в голові поміщаються оці дві особистості, де ти смієшся з Амбрела і купол, і тут інертність. Коротше, під музичним містом насправді була величезна лабораторія, де проводились досліди оцієї самої біохімічної зброї. Проводили вони досліди на всіх. Наскільки я розумію, вони проводили досліди на бездомних людях і на сиротах, і навіть на тваринах, якщо що. Ідеалом мав би бути так званий тиран, з яким я вас познайомлю чуть-чуть пізніше, а поки давайте зосередимось конкретно на Амбрелі. Як же сталося так, що з підземної лабораторії вибрався оцей вірус, запитаєте ви мене? А я вам відповім, дуже легко, тому що це все робили люди. А люди по своїй натурі, більшість людей, ну не всі, але майже всі... Єбаньки. І вони ненавмисно, чи то навмисно, я, до речі, так і не розібрався, випустили цей вірус в каналізацію. В каналізації цей вірус причепився до місцевих щурів. І черепашок чотирьох, і вони там почали махати. Як то народилось, блять, в цій хворій голові? Коротше, щурі, так само як і в середньовіччя, розносили цей вірус по всій каналізації і по всьому місту відповідно. Потім заразилась майже вся вода у місті, так як щурі потрапили в водосховище, то місто стало під контролем того самого вірусу. І так як Амбрела не мала ніякого плану на випадок того, що може витекти вірус, хоча, ну, в принципі, вони би мали його мати, то за декілька днів, чи то за тиждень, місто майже все випало і заразилось в тим самим вірусом. Отака от передісторія того самого міста Ракун Сіті. Тепер давайте розповім вам про Клер Редфілд і про Леона Кеннеді. Для початку, Леон Кеннеді – це не Лебіговіч, за нього голосувати не потрібно, але я б від себе хотів вас попросити, щоб ви пішли і задонатили на тих виборах, які організовує «Повернись живим» і Лебіговіч. Перепрошую, Михайло Лебіга. І взагалі, підтримуйте українську армію. Це круто, ахуєнно і це просто, ну, будете персики. Коротше, Леон Кеннеді – це поліцейський, який мав би стати поліцейським в тому самому Ракун-Сіті десь приблизно за тиждень до того, як почався вірус. Тобто він приїхав вже у мертве місто. А Клер Редфілд насправді мала брата в Ракун-Сіті. З фандому Resident Evil я прочитав, що Кріс Редфілд втік з міста за декілька днів до того, як почався вірус, і нікому про це не сказав. Коротше, якась отака от у них передісторія. Далі вже відбувалися події, які я вам описував в першій серії проходження цієї гри. Тому якщо вам цікаво,
то можете переглянути їх в мене на каналі. Тепер давайте же ж повернемось на нашу поліцейську станцію. Враховуючи те, що ми отримали якийсь там речах, вентиль і ще щось, ми можемо тепер вибратись на третій поверх. З третього поверха на дзвіницю. Але перед тим мушу сказати, що одну з деталей того електрощитка ми можемо знайти прямо під землею десь. Я, якщо чесно, не пам'ятаю де, але я зараз вам знайду футаж, де показується, де його можна знайти. Бо основні події будуть відбуватися якраз в тому самому поліцейському відділку. Знову ж таки, я ненавиджу бектрек в іграх, але тут він оформлений чуть-чуть по-іншому, скажімо так. Він додає свої нотки. Нотка та називається «Тиран». Вийшовши на третій поверх, спустившись з балкона отаким от способом, ну тому що Леон Кеннеді, по-моєму, іншого способу і не знає, ми мусимо потушити гелікоптер, який впав ще в минулій серії. Чесно, немає бажання зупинятись на кожній окремій загадці. Я зупинюсь тільки на оцій, от іменно оцій. Я не розумію, чому не подавати воду на протипожежну безпеку в дві труби одразу. Ви ж хочете пошвидше затушити оцю от саму пожежу. Якщо ви хочете це зробити, то треба подавати чим більше води. Коротше, нам тепер треба знайти вентиль, який міняє потік води з однієї труби на іншу для того, щоб затушити ту саму пожежу з гелікоптером. І після того, як ми це все робимо, виявляється, що все це ми зробили для того, щоб тирану було легше до нас прийти. І я зараз навіть не жартую. Ми виходимо в той коридор, а він просто однією рукою піднімає уламки гелікоптера і дивиться на нас такий, типа, ну, тобі пізда. Відтепер по всьому відділку буде бігати за нами оцей от тиран, який може нас вбити за 3-4 удари. І хотів би я сказати, що це зайве, що тут треба думати чи щось таке. Ні. Коли в тебе в крові адреналін, ти думаєш чуть-чуть або швидше, або повільніше. Якщо повільніше, то дуже погано, якщо швидше, то прекрасно. Саме тому від цього тирана я помер всього 4 рази. А ще через нього я, по-моєму, заробив тахікардію. Але я не впевнений, що через нього. Ну, коротше. Моя гра вирішила, що мій рівень IQ зовсім низький, тому запропонувала мені знизити рівень складності. І я серйозно, після якоїсь там смерті вона просто запропонувала знизити мені рівень складності. Якщо ви думаєте, що це приємно, то ні, гра не піклується про мене. Гра просто подивилась на мене і така: ну ти трошки дурачок, давай може трошки легше зробимо тобі гру. Короче, як би там не було, ми використовуємо ключ, який отримали на нижньому ярусі поверхів отого от поліцейського участку. Після цього йдемо на третій поверх, на якому знаходиться дзвіниця і... Яка нахуй дзвіниця? В поліцейському відділку, виявляється, є дзвіниця, яку хотіли реставрувати, але не встигли, так як почався оцей вірус. І це навіть не моя фантазія. В поліцейському відділку була просто дзвіниця, яка є культурною спадщиною, яку хотіли реставрувати. І там є ота от деталь від нашого електричного щитка. Для того, щоб нам дістати ту деталь, нам потрібно спустити ліфт. Для того, щоб спустити ліфт, нам по суті потрібно розвалити ту дзвіницю. Для того, щоб розвалити ту дзвіницю, нам потрібно знайти дві шестерні, одну з яких ми можемо знайти прямо в самому відділку, а інша валяється там же ж просто на другому поверсі. Ну і в мене, якщо чесно, немає слів. Людина, яка то придумала, або дуже геніальна, або дуже не геніальна. Ну просто дійсно, яка нахуй дзвіниця в поліцейському відділку? Ти що? Алло, зайди. І та, мені, якщо що, тільки що постукали в двері, а я сказав алло. Живіть тепер з цим. Виконавши оці всі шаманські обряди, які ми мали зробити, тому що ми мали переставляти там місцями оці самі шестерні. Їх потрібно тільки дві, і це досить просто. Дзвіниця падає на ліфт, на якому є той ящик з деталлю. Деталь падає на наш поверх, і, в принципі, все нормально. Але є от один прикол. Тиран приходить на звук. Тобто, якщо ми будемо менш-більш тихо рухатись по відділку, то він не буде приходити до нас так часто. Ну, короче, впав дзвін, він чує, де він, йде до нас, а ми починаємо втікати. І я тут трошки заплутався, я зробив два кружки кругом самого відділку, аби потім спуститися вниз. Вже коли ми спустились в тюрму, щоб забрати ключ-карту, вроді би тиран від нас відстав. І ми можемо собі спокійно вирішити отаку от загадку. Ну, і я, якщо чесно, не електросантехнік 18-го розряду, але, ну... Це що? Я її просто крутив і так розв'язав. Я не знаю, як її розв'язувати. Напишіть в коментарях, як то робиться, бо щось мені здається, що то не остання загадка такого типу в цій грі. Отже кажучи, розв'язавши оцей от клубок дротів, який називається електрощитком, ми забираємо ключ-карту в того чувака, якого виявляється звати Бен. Але є одне але. Коли ми включили світло, то ми включили світло не в одній камері, а в всіх. А вони чомусь вирішили відкритись. А там, як ми розуміємо, дуже-дуже багато зомбаків. Так, ще й додаток до того всього. Здоров, тиран, а що ж ти так довго, йоп твою мать. Коротше, вони мене якимось чином загнали в камеру і там з'їли. Ну як якимось чином? Тиран взяв отак мене в руку, кинув в камеру, там зайшли зомбі, зайшов тиран, почали мене всі бити. Я вже такий подумав, ну та вже давайте все, доїдайте, щастя, здоров'я. Тут я з'ясував, що в грі потрібно думати. Тому що треба було просто
просто пройти повз оці от камери, нажати кнопку і пройти просто повз них. Там буде тільки тиран, його легко оминути в будь-якому коридорі. Ну, короче, ми вибираємось на парковку, де нас ловить тиран. І він майже вбив Леона, якби не, знову ж таки, Адда, яка, як виявляється, мала ключі від одного з бусів і мала вибухівку в бусі. Тому, в принципі, ми могли би нічого з того не робити, а просто заїхати в браму, відійти трошечки, підірвати браму парковки і спокійно собі вийти звідти. Але ну вже не суть, ну не додумались так, не додумались. Ну, що зробиш? Вже нічого не зробиш. Короче, ми з Адою вибираємось на вулицю. Але я забув вам згадати одну таку штуку. Бена в камері ми знайшли телефон з записом розмов, де він розказує про ту саму історію корпорації Umbrella. Що якийсь один вчений чи то вчена вирішили просто винести цей біовірус на вулицю з цього, з лабораторії. Ну короче, якось так. Тому ми запитуємо в тої самої Адди, що ти робиш тут взагалі, і хто ти така? Вона нам пояснює, що вона прийшла сюди, аби зібрати матеріали для того, щоб закрити ту величезну корпорацію з назвою Парасолька. Пара цукорка, пара перчинка, пара солька. Ау. То ментально боляче. Леон Кеннеді підписується під цим завданням і каже, що він також хоче всіх оцих от корпорацій позакривати, тому що корпорації то зло. І тут ми починаємо йти в сторону підземних лабораторій. Для того, щоб туди потрапити, нам потрібно просто зійти в каналізацію. Але так як тут підірвана дорога, туди ми спуститись просто не можемо, тому вирішуємо йти через магазин зброї. І тут я думав, що я залутаю дуже багато патронів і буде дуже все класно, але ні. Ми залутали 5 патронів і взяли просто подовжувач для дробовика. Я зараз серйозно. Ми взяли подовжувач для дробовика. Коли ми досліджували цей магазин, Леона Кеннеді взяли в полон. Взяв в полон власник самого магазину. І виявляється, що у нього заражена донька. І тут нам показують, наскільки це все погано. Тому що батько розуміє, що він мусить вбити доньку. Доньку він вбити просто не може. Ада пробує йому пояснити, що так має статись, але, ну, він просто закриває за собою двері, беручи дочку і кажучи, що він зараз її вложить спати. Потім ми чуємо постріл, чи то два, і на цьому я вирішив закінчити сьогоднішню серію. Користуючись моментом, хочу подякувати всім спонсорам на Buy Me Coffee і YouTube. Їхні імена ви можете бачити зараз на екрані. Також привітайте двох нових спонсорів. Це Бородатий Ведмідь і Пиріжечок Башта Найт. Володя, я то пробував вимовити протягом 5 хвилин. Також окреме дякую хочу сказати Дані Романюку, він же ж Обівін, і Олександрій Кузнєцовій, вона ж Олександра Кузнєцова. Якщо ж ви додивились відео до цього моменту, то можливо розгляньте таку опцію, як стати спонсором мого каналу. Це дуже допомагає мені творити новий контент і робити його більше. Ну а далі вже по традиції. Харкайте на все росіянське. Цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше. Слава Україні!